Зоряві хвилі йдуть, немов годинник, і гріє їх проміння золоте, а море наче усмішка дитини. На острові під назвою Артек підніме сурми вранішня пора, і білим кораблем не стане літо, бо тут живе не просто дітвора. Не знаємо, але ми майже друзі. Любиш дискотеку чи бібліотеку, все одно всі дороги ведуть до Артека.